Патрульні тільки встигали отримувати виклики. Із проміжком в 1-2 хвилини невідомі закидали коктейлями Молотова одразу 3 відділення російських банків. Усі у межах центру Львова. Всередині такий блін фронтовський. Всередині, говорить. Спалахнуло у перших 2 банках, а от третій практично не постраждав. Там хіба що розбита вітрина. Найсильніше горіло саме це відділення російського банку. Воно розташоване просто у житловому будинку. Те, що можуть постраждати люди, зловмисникам було байдуже. У приміщенні в цей час був охоронець. Він першим почув удари у скло та побачив нападників. Проте опізнати їх чоловік не зможе. Глянув на одну камеру і побачив, що там дві персони якісь. Ну це тривало дуже коротко. Тому я вийшов назовні подивитися, як там ситуація. Ну, але вже нікого не було. Тільки лежало в молоток і 2 коктейлі молотова. Пожежники упевнені, ще кілька хвилин і наслідки підпалу могли б бути вже незворотними. Рішення прийняли миттєво. Спершу евакуація, а вже потім гасіння пожежі. Площа самого прогару була близько 25 метрів квадратних. Також пошкоджено перекриття між першим і другим поверхом на площі 100 метрів квадратних. І тут існувала реальна загроза мешканцям, які проживають на верхніх поверхах, оскільки полум'я могло перекинутися і туди. Галина живе саме над банком. Пенсіонерку врятувало безсоння. Вона вчасно побачила, що вогонь вже пропалив підлогу в її спальні. Я собі спокійно читала, потім я дивлюся, що так, якби з-під ліжка піднімається дим. А потім відразу все стало молочне. Тут, напевно, треба буде ті балки міняти і паркет класти. Олена також постраждала. Свою пенсію вона отримувала якраз у спаленому відділенні. Жінка впевнена, це справа рук самих працівників установи. Ну, прийшла от за пенсію, нема. Скоріше, самі навіть набарували, да і зажгли. Олег Радик – один з основних пікетувальників російського бізнесу. Він переконує, до підпалів немає жодного стосунку. Активіст називає напади на банки не інакше, як провокацією. А якщо це провокація, то вони клепку мають, і це будуть продовження з цієї теми, я думаю. Вони не зупиняться. Тому печаль. Тут я з острахом боюся, як будуть проходити всякі там альфа-джази і так далі. Це ж багато ума не треба. Зараз поліція розшукує зловмисників. Хто вони і чому саме підпалили банки, наразі невідомо. У слідчих є кілька версій, але вони поки що їх не оприлюднюють. Зловмисники були одягнуті в балаклавах, а також у кожному випадку їх була різна кількість. На даний час вживаються оперативно-розшукові заходи щодо встановлення осіб-зловмисників, а також притягнення їх до кримінальної відповідальності. Звичайною хуліганкою дебошири не відбудуться. Їм інкримінують щонайменш навмисне пошкодження чужого майна. Це вже від 3 до 10 років позбавлення волі.